Кореї, який рік? 2011. То 2019 Білград, третє місце. У сім'ї чемпіона світу пам'ятають кожну перемогу та поразку. Після чергового напруженого поєдинку за нові спортивні вершини рідним Анатолія Герея потрібен відпочинок так само, як і йому. Як зізнається мама ужгородського фехтувальника, без заспокійливого спостерігати за матчами збірної України на останньому командному чемпіонаті світу не могла. Я вам скажу, це дуже важко, знаєте. Коли чужі люди фехтують або дітки, то спокійно сприймаєш, ну якось так. Але коли свої, то дуже якось важко. Коли вже в фінал попали, чоловіка забрала від ноутбука, бо вже бачила, що тиск зашкалює. Ми трохи проїхалися, але потім вже дочка нам коментувала по телефону. Щодо батька Толі, то тут ще складніше, адже ужгородський чемпіон у першу чергу є його вихованцем та підопічним. Анатолій Васильович протягом 21 року в залі місцевої спортивної школи «Динамо» тренував нинішнього чемпіона світу. Однак зараз Толя рідко буває в рідному Ужгороді. Він постійно на зборах з національною збірною. А от його батько й далі кожного вечора йде на тренування, де під наглядом досвідченого тренера росте талановита молодь. Тренеру бути, треба бути в залі якимось психологом, винахідником, особливо з дітьми, початківцями, щоб дитину якби її втягнути в ту справу. Як дитина вже позанімається 2-3 роки, повірте мені, вона вже фізично організм привикає, вона вже не може без тренувань. Для юних місцевих фехтувальників приклад Ужгородця є чи не найкращою мотивацією. А в кожному поєдинку Герея вони знаходять для себе щось нове та корисне. Але, як самі зізнаються, безцінним уроком є спаринг з чемпіоном. Такий Каріна та Дмитро отримали 2 тижні тому. Пишаються, вдалося кілька разів вколоти недосяжного чемпіона. Ну, спочатку трошки навіть боялася, але потім затягнулась в бій і почала фехтувати. Дуже старалася, декілька уколів я нанесла, але все ж таки дуже було з ним важко фехтувати, адже це чемпіон. Ну, це було таке відчуття, що ти фехтуєш з чемпіоном світу. Ну, це було дуже приємно і тяжко. Після перемоги України над Францією у фіналі командного чемпіонату світу на хлопців перед Олімпіадою в Бразилії у червні чекає чемпіонат Європи в Польщі. І поки Анатолій Герей разом з командою піднімає український прапор над світовими п'єдесталами, вдома в Ужгороді його племінниця під наглядом незмінного сімейного тренера робить перші кроки в фехтуванні.